хай переможе Україна. Слава Україні! Героям слава! Дуже дякую вам. Це знакові такі подарунки. Прийміть цей хліб як символ родючості, гостинності і багатства Переривської землі. Дякую дуже. Дякую, мої дорогі. Дякую, мої сонечки. Це той стан дорожнього покриття, який є у нас на сьогодні. Отак коротенько проїдемо. Хай щастить. Щоб тільки не звалитися. Доброго дня. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Родини і тих людей, які разом зі мною працюють, то я завжди кажу, колектив фактично мене виховав. Продукції, значить, получали продукції, у нас є дуже багато, ми відправляємо. Привіт, моя сонечка. Привіт. Доброго дня.